Дмитро Разумков, голова Верховної Ради України, побував із дводенним робочим візитом на Чернігівщині. Ми мали можливість почути про історію міста, про ті легенди, про ті славетні досягнення, які тут були. Завершальним акордом став його прес-брифінг у Чернігові, на якому він підбив підсумки свого візиту. Головне, що взяв на замітку голова Верховної Ради – це питання розвитку економіки. Коли ти спілкуєшся з бізнесом, ти чуєш ту проблематику, яку треба вирішувати. Я розумію, що не завжди це можна зробити, не завжди це можна зробити швидко, однак будь-який представник влади повинен намагатися врегулювати ті питання. Недарма місцем зустрічі з журналістами був вибраний бізнес-хаб. Так, голова Верховної Ради зазначив, що за результатом поїздки ініціюватиме розгляд питань щодо створення технопарків і скорочення ПДВ у закупівлі, так би мовити, точних технологій. Наголосив на складній економічній ситуації у зв'язку з COVID-19. Ми бачимо, що спад економіки ми можемо спостерігати і в Європейському Союзі, і в Сполучених Штатах Америки. Сьогодні кожен починає боротися в першу чергу за національні інтереси. Одним із досягнень Чернігівщини Разумков назвав стабільність у боротьбі з коронавірусом порівняно з іншими областями. Якщо ми говоримо навіть з показниками по ковіду, то, на щастя, ви маєте більш-менш адекватну динаміку, і деяким вашим колегам треба було б це враховувати. Загалом найприємнішою подією цього візиту, за словами Дмитра Разумкова, стали відвідини новенького дитячого садка на Масанах. Свою ж поїздку він назвав роботою в регіонах, насамперед, як просто народного депутата.